Народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Федієнко неодноразово відвідував Переяслав з метою вислухати проблеми місцевих жителів і посприяти їх вирішенню. 8 грудня він відкрив громадську приймальню в Борисполі. Розташована приймальня на вулиці Київський шлях, 79А, кабінет 207. Громадян нардеп прийматиме в останню середу кожного місяця. Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми відкриваємо громадську приймальню 98 округу. Сьогодні запрошено багато гостів, запрошені депутати обласної ради, депутати міста Переяслав, міста Бориспіль. Дякуючи меру міста Бориспіль, що нам надав приміщення згідно, до речі, закону. Тому, шановна громада, приходьте, ми відкриті. Будемо комунікувати і вирішувати ваші проблеми. Свій кабінет Федієнко також дав на безоплатне користування ГО «Дія Бориспіль». Ця організація підтримує дітей, що хворіють на цукровий діабет. В подальшому Олександр Федієнко планує відкрити аналогічні громадські приймальні в Яготині та в Переяславі. Він аргументує таке рішення тим, що багатьом жителям сіл Бориспільського району буде просто незручно їхати в Бориспіль, коли поряд є інші міста. У мене є такий, знаєте, слоган, девіз, що я хочу почути кожного і намагатися вирішити проблематику кожного громадянина нашого округу. Але хочу зазначити, що, звісно, я не Бог, я не можу там вирішити всі проблеми, але те, що в моїх компетенціях, я, звісно, можу вирішити. Місто Бориспіль, Київський шлях 79, це приміщення за будинком побуту, другий поверх, приходьте. Мені дуже приємно, що він піклується якби нашою територіальною громадою, всім нашим Бориспільським районом. Він дуже так близько до серця сприймає будь-які проблеми, завжди дуже швидко і оперативно реагує, тому інколи він у мене як помічник, але інколи я у нього як помічник. Ну і це гарна така синергія, яка дає можливість ефективно, швидко вирішувати будь-які проблеми. Ми маємо дуже сільську місцевість, і людям сільської місцевості інколи незручно просто їздити, наприклад, там біля Яготина їздити в Бориспіль, да? Тому краще я поїду до них. І буду там в якийсь день особисто, ми будемо опирати, комунікувати з людьми, помічники мої, і будемо там збирати цих людей для того, щоб їх розглядати їх там скарги. Я свій офіс, до речі, не буду тут постійно знаходитися, я його передаю «Дія Бориспіль». «Дія Бориспіль» – це громадська організація, яка опікується дітьми з цукровим діабетом.